У Черкаській 30-й школі відкрили меморіальну дошку атовцю. Андрій Терещенко був випускником цього навчального закладу. У свої 23 хлопець пішов захищати країну добровольцем. У зоні АТО, переповідають побратими, хлопець пробув близько місяця. За завзятість товариші охрестили його Рембо, і там же Андрій Терещенко отримав народне звання кіборг. Та Донецький аеропорт відстоював лише 5 днів. Там він помер від снайперської кулі. Ховали бійця на початку грудня у рідних Черкасах. Товариші ж Андрія кажуть, він був першим, хто загинув з їхньої команди. Постійно з ним розмовляли по вечорах після відбію. У нього ці останні дні такі були, знаєте, романтичні. Він мріяв про те, що повернемось додому, він піде вчитися. Ну, а так сталося, розумієте? Нам, батькам, приємно, що пам'ять про нього житиме серед школярів, ну і взагалі серед людей. Я думаю, що таке треба робити з усіма тими, хто загинули, і таких патріотів будуть пам'ятати.